Наприкінці березня в селі Коцурубу Чайківського району відбулись загальні збори. Вирішували, на що спрямувати 5 мільйонів гривень, якими держава підтримала першу і поки що єдину в Миколаївській області об'єднану громаду. Шлях до об'єднання був складним. В травні минулого року його починала секретар Коцурубської сільської ради Любов Федорова. Того, що ми розпочали об'єднання двох сільських рад – це Коцурубської та Іванівської сільських рад. Перше ми провели сходки, обговорили це з людьми, попиталися їм донести, що це людям потрібно, що це буде краще для людей. Люди нас підтримали, вони зрозуміли цей процес і ми розпочали процес об'єднання. Звісно, реформу, запропоновану державою, селяни підтримали не одразу. Дехто питався протирічить. Ну, ми йшли методом убіждення, наводили людям приклади, що це буде краще, що ми отримуємо наші податки, які йдуть в районний бюджет, а так ці податки будуть витрачатися лише на нашу громаду. Після остаточного об'єднання і початку нового життя громади минуло вже 5 місяців. Першими бути не лише відповідально, а й важко, адже законодавча база, яка регулює процес, недосконала. Закон є, а самого механізму немає. Ми стикаємося із передачею школ, нема механізму передачі, і з усіма організаційними процесами. Не прописано в законі, як це повинно бути. До всього доходимо методом тика, методом по другим законам все, що ми знаходимо, щоб це було все законно, приймаємо рішення, якось питаємося це обґрунтувати. За 5 місяців існування Коцурубської територіальної громади плюси її стали очевидними. До Коцуруби, який став центром, приєдналися поки що два села менші за кількістю населення – Іванівка та Яселки. Таким чином громада тепер складає 3855 жителів. На території сільради успішно працюють сільськогосподарські та промислові підприємства, які і раніше суттєво наповнювали місцевий бюджет. А тепер, коли більшість податків залишається на місцях, фінансові можливості громади значно розширилися. Бюджет раніше складав 9 мільйонів гривень, тепер майже 12. У нас на території нашої сільської ради розміщено дуже багато підприємств, які сплачують прибутковий податок. І 60% цього прибуткового податку з нового року йде на громаду, які раніше йшли на районний бюджет. Перспективи розвитку, тобто в нас є зараз можливість більше виділяти кошти на наші соціальні сфери, які ми до цього фінансувалися з районного бюджету і коштів виділялося дуже мало. Ми в минулому році дофінансовували дитячий садок, сільський клуб, так як коштів недостатньо було субвенції з районного бюджету на ці соціальні заклади. Ми шукаємо і можливості, і бюджет ми склали такий, що ми, я думаю, ми його виконаємо, тобто не заоблачний, а реальний бюджет, який ми маємо виконати і виконаємо. І ми надіємося, що у нас буде перевиконання бюджету, що ми можемо направляти ще додатково кошти, тому є можливості. І шукаємо можливості, ми завжди і спонсорів підключаємо, і зараз ми хочемо розробити проекти, щоб додатково отримати кошти на розвиток інфраструктури. За перші 5 місяців існування об'єднаної громади відбулись здебільшого адміністративні зміни. Тепер виконавчі служби знаходяться на території сільради. Фінанси, соцзахист, відділ освіти, молоді, спорту, медицини – все є в Коцурубі. Ми вже свої питання майже вирішуємо всі на місцях. Якщо людина раніше їхала до району, то зараз більш вже ми все надаємо свої послуги. Зараз ми з 1.04 відкриваємо відділ держреєстрації і майна. Переходить до нас паспортизація на місця також. Серед плюсів, вважає Інна Копійка, і зменшення кількості депутатів сільради. Раніше в Коцурубі їх було 16, в Іванівці – 14. Тепер їх загалом 14. Людей менше, відповідальність більша. Адже від їх конструктивної роботи залежатиме благополуччя всієї громади. Загалом більш зараз лягає більше відповідальність на депутатів, але ж розподілятися будуть кошти і все вирішують також депутати на сесії. Новий збільшений бюджет відкриває для громади нові можливості. Тепер можна почати вирішувати проблеми, які накопичувались роками. Дохідна частина нашої об'єднаної територіальної громади на 16 рік складає 11 мільйонів 708 тисяч гривень. Спеціальний фонд – 105 тисяч у нас гривень.
тому числі сюди входить і медична, і освітня субвенції. В порівнянні з 2015 роком бюджет у нас збільшився, нашої громади, на 9 мільйонів 500 тисяч, так, майже. Отже, вже з цього ми бачимо, що в цьому є вже позитив. Так, з січня сільського бюджету ми виділили кошти на харчування всіх дітей загальноосвітніх закладів наших, перших, четвертих класів, які в нас харчуються безкоштовно. І також діти старших класів, які знаходяться під опікою. Фінансуємо роботу ми Куцурубських амбулаторій, фінансуємо роботу музичної школи. Врахували ми кошти на пільговий проїзд пенсіонерів, землякам, які потраплять в скрутні становища, виплату матеріальну допомогу атовцям, матеріальну допомогу людям, які на хворобу потребують, на лікування. Передбачили кошти на поховання одинокопроживаючих громадян, які не працювали. Одна із нагальних потреб – вуличне освітлення у всіх селах громади. Зараз ми в Яселку купили алюмінієвий дріт, лампочки, лічильники, автомати. От бачите, хоч центр адміністративний в нас в Куцурубі, але ж ми вже думаємо, перш за все, за дальне село. Самі жителі реформи задоволені. Головний фінансист Наталя Лаврик розповідає, що досвід об'єднання у громади вже є. Кілька разів брали участь у проунівських проєктах. Хоча поки що не все зрозуміло, доводиться ретельно вивчати законодавчу базу, життя за новими правилами подобається. Роботи додавалося і дівчатам моїм, і всім решта. Дуже додавалось роботи багато. Це для нас зовсім новий, як би сказати, механізм, тому що ми напряму працюємо з обласною радою, з обласною адміністрацією. Бюджет в цьому році ми здавали свій на область, прямо на департамент фінансів, тобто самостійно, без фінансового відділу. Тому роботи дуже багато, але мені подобається тим, що ми можемо самі, як би сказати, зараз громада вирішує, куди направляти кошти. У нас і сьогодні будуть збори сільські по вирішенню того, куди направлять будемо кошти, які нам буде виділяти на розвиток інфраструктури. А як задоволені новою реформою представники соціальної сфери? Тепер на території сільради функціонує новий відділ з питань освіти, молоді, спорту, культури та медицини. Керує ним Тетяна Дубіна. Моє особисте таке враження від того, як я працюю місяць, то дуже добре, що коли ми переводили школи на сільську раду, на об'єднану територіальну громаду, школи у нас отримали фінансову самостійність. Тобто у нас є дві школи, є два дитячих садочка. А школи фінансово самостійні, у них своя бухгалтерія, і отримуючи кошти через сільську раду, вони мають право розпоряджатися самостійно коштами. Безперечний плюс ще й в тому, що на освіту отримали майже на мільйон більше, ніж торік. Отримавши досить гарну суму, Куцурубська школа змогла навіть поділитися коштами з Іванівською школою, тому що там не вистачало коштів і було передано майже 400 тисяч на фінансування Іванівської школи. Це державна освітня субвенція, яка надається Києвом, а сільська рада фінансує харчування та підвезення учнів. Це майже 100 тисяч до кінця поточного навчального року, з 1 вересня – нова сума. Тільки в Куцурубській загальноосвітній школі навчається 2,5 сотні дітей. Раніше, говорить директор школи Тетяна Пікуль, на поточні витрати не виділяли жодної копійки. Тепер все змінилося. У нас зараз бюджет складає 2 мільйони 900 тисяч і 72 тисячі виділено на харчування. У нас громада, де діти учнів перших четвертих класів всі харчуються безкоштовно. Ми десь більше 200 тисяч передбачено коштів у нас на поточні ремонти. Це придбання і дошок, далі обладнання для кабінетів, поповнюємо матеріальну базу. Уже ми зараз працюємо, замовляємо 5 дошок нових, оцих зелених. Далі обладнання для хімічного кабінету, стенди замовили. Ось реактиви ми придбали вже для 7-го і для 9-го класів.
Ще один грандіозний проект керівництва об'єднаної громади – ремонт та реконструкція опалювальної системи місцевого будинку культури. Сьогодні до закладу приходять понад сотню місцевих дітлахів, які беруть участь у всіляких гуртках. З початком реалізації реформи потягнулися і люди старшого віку. Ну, скажем так, оживление еще для более взрослого населения происходит быстрее. Ну, это правда. И задействованы в кружковой работе, потянулись люди, которые уже более взрослые, которым интересно участие именно в громаде, понимаете? Они считают, что это все-таки что-то, ну, большее, наверное, теперь это почти клуб, это как бы и их часть. Они тоже сюда должны вносить свою лепту. Оттого людей взрослых стало больше, это правда. Будівля клубу була зведена 30 років тому і майже ніколи не опалювалася. Над этим как бы нам пообещали руководство, что будет стоять вопрос открытым для того, чтобы как можно быстрее поменять крышу и сделать отопление в клубе. То есть вы ждете? Такое. Ну, мы ждем этого очень долго, мы ждем со дня открытия этого. Дело в том, что этот дом культуры, единственный дом культуры, который находится в красивом состоянии, но не отапливался практически с открытия. Нам поставили котел, завезли, и мы надеемся, что все-таки сделают еще централизованное отопление, которое будет в каждом из зданий, которые на сегодняшний день работают. Хотелось бы очень. Олександр Клепас – реаліст. Швидких і радикальних змін від реалізації реформи він не очікує. Втім, піднесений настрій керівника клубу очевидний. Він дійсно вірить, що позитивні зміни вже почались. По крайній мірі, к нам повністю повернулись лицом. І те, що ми просимо, це вже приймають во внимание, швидше приймають во внимание. По крайній мірі, не кажуть «нет» одразу. Понимаєте, коли раніше ми щось просимо для клубу, для Дома культури, то відчуття було того, що як-то... Не хватало финансов с района для того, чтобы обеспечивать. Мы не одни были в районе, от того обеспечение было немножко сложнее. Хотя при сельском совете нам также покупали аппаратуру, нам купили аппаратуру здесь. Но вот на громаде сейчас, видите, на сегодняшний день уже даже ремонты, которые мы делаем, делаются все быстрее. Планів у громади багато. Це і ремонти доріг, відновлення вуличного освітлення, також ремонти закладів освіти тощо. Все це керівництво сільради внесло в перспективний план, який потрохи реалізуватиме. Ми затвердили рішенням 26 листопада, це ми затверджували програму соціально-економічного розвитку, і одним із пунктів цієї програми був план соціально-економічного розвитку. В цьому плані ми прописали всі проблеми, з якими стикаються громади, які потрібно вирішити. Але першочергово це вуличне освітлення, дороги по селам, забезпечення водою, також ремонт дахів в дитячих садках, в школах. Держава ініціативні громади заохочує. Так, Коцрубській було виділено майже 5 мільйонів гривень. Під час загальних зборів люди самі вирішували, на що витрачати ці кошти. Єдине, на чому наполягає керівництво громади, аби їх розподіляли пропорційно кількості населення. От скільки жителів є на селі, ми ці гроші хочемо розподілити однаково, щоб люди не були обділені. І люди вже бачать в цьому позитив. Якщо в них раніше такої змоги взагалі не було зовсім, то зараз вже вони зможуть отримати. Крім законності, крім повсюдності місцевого самоврядування, спроможності, є ще принцип державної підтримки. І держава в практичній площині дійсно підтримує об'єднані територіальні громади через ці субвенції, через цей мільярд гривень, який на 16 рік виділено 159 об'єднаним територіальним громадам. І, зокрема, перший на Миколаївській територіальній громаді – це Козурубській територіальній громаді. Люди вирішують, а не замість людей вирішують, куди направляти ці гроші. От зараз йде зібрання, куди люди вирішують. Тобто вони... Вирішують направити їх на будь-що. Да, це їх гроші, да. Розвиток інфраструктури, не можна сказати абсолютно на будь-що, на розвиток інфраструктури і на дороги, і на створення ЦНАПів, це центр надання адміністративних послуг, і на водопровід, водовідведення, да будь на що, людям вирішувати. Оце якраз коли люди вирішують, а не замість людей вирішують. І ви спросили, яке моє враження. Да враження взагалі у мене від колективу, який тут вибраний, і якому великий кредит довіри місцевими мешканцями Коцрубу, Іванівки, Єселки, села Єселки, Натанда. Це колектив людей, у яких дуже мала відстань між словами і справою. Коцруб взагалі першим в Україні показав приклад того, як має відбуватись об'єднання і яка з цього користь громаді. Вони перші зробили і зареєстрували як юридичну особу публічного права. І перші відкрили в державному казначействі свій рахунок. І зараз одні з перших будуть осваювати всю державну субвенцію на власні потреби, на розвиток власної інфраструктури. Процес децентралізації триває. Не так швидко, як хотілося б. Але ж люди мають приймати свідоме рішення.
це не такий простий процес. В деяких речах просто треба людям визріти, для того, щоб свідомо просто об'єднатись, а не об'єднатись заради якоїсь там штурмовщини адміністративної. І тому якість от якраз закладається у тому, що у нас не було цієї штурмовщини, а люди свідомо зараз усвідомлюють собі, навіщо це. І вони зараз за Львівцем просто в руках вирішують, з ким об'єднатись, як об'єднатись, на яких засадах об'єднатись. І зараз сканують просто той перспективний план, який зроблений фахівцями, як дорожна карта, як модель спроможних територіальних громад. І мене дуже тішить те, що вони віддають належне тій великій роботі, яка зроблена от, по відпрацюванню цього перспективного плану і визначення, в яких кордонах територіальна громада має бути спроможна. Тобто люди приходять до того висновку, до якого прийшли експерти, що на Миколаївщині має бути все ж таки от 32 плюс Куцуруб, це 33 об'єднані територіальні громади, і це оптимальне число об'єднаних територіальних громад на Миколаївщині. Ця цифра може змінитись. Плюс-мінус 3 громади. Куцурубська поки єдина в нашій області, адже принцип добровільності залишається в процесі визначальним. Закон так і називається, закон про добровільне об'єднання територіальних громад. І примушувати людей об'єднуватись, коли закон говорить, тезисно говорить про добровільне об'єднання, змістовно говорить про добровільне об'єднання територіальних громад, ну просто не варто. Тобто для цього потрібен час, я вважаю. Для цього потрібен час, і люди просто мають все ж таки подивитись, ну, є бажання подивитись на практики, як це відбувається в інших областях. Ну, дещо чекають, дещо затягують, дещо консерватизм є притаманний взагалі на нашому суспільству, да. Але в цілому налаштованість на об'єднання є. Більш активні сьогодні громади в Баштанському, Очаківському, Кривоозерському, Врадіївському та Новоодеському районах. Цілком можливо, що найближчим часом там будуть створені нові об'єднання. Обмежень часу поки немає, але дивіденди отримують перші. І Куцурубська сільрада тому приклад.